Духовно-мистецький фестиваль хоч і відбувався вперше, проте зібрав сотні бурштинців та мешканців прилеглих сіл задля духовної єдності жителів громади. Розпочалося дійство молебнем. Фестиваль відкрила своїм виступом Оксана Романюк. Серед поважних гостей – гурт «Полюс». Цього року заснований тільки, він проводиться вперше. І саме головне, що він повинен жити. Він на наступні роки повинен працювати, бути більшим, більшим і більшим. Охоплювати все більше коло людей. Тому що це є все-таки основа нашого життя. Фестиваль «Бурштинова вервиця» відбувся при храмі Воздвиження Чесного Христа. Священники кажуть, такого роду дійства необхідні для душевного здоров'я людей. Після тих місяців пандемії, коли нас трошки від церкви віддалило це, боязнь, переживання, а в даний час вийшли, наче Дух Святий дійсно розганяє ті хмари і показується те гарне сонечко, дощі, а нині такий день приємно було, бо ранок був непогідний, а в даний час чуємо пісні, чуємо ті відкриття, той молебень до Ісуса. Нехай благословить всіх наш народ своєю ласкою. Ініціатор проведення фестивалю отець Іван розповідає, все почалося з ідеї створення чоловічого хору. Його назвали «Бурштиновий передзвін». Так собі поставив за мету і по святому письму, що не тільки будемо проповідувати словом, але і справами своїми. Найперше започаткували чоловічий хор «Бурштиновий передзвін», таку дали назву в зв'язку з бурштином. Згодом священник захотів зробити більше для слави Господньої і вирішив об'єднати художні колективи спільним духовно-мистецьким дійством. Будемо мати цей фестиваль духовно-мистецький, в який будемо залучати всіх небайдужих людей, щоб брали участь, прославляли Бога, показували себе, а також, щоб нам було тут не тільки ми ходили до церкви, прославляли Бога, молилися в церкві, але так само між собою збиралися разом і прославляли, як то написано у Святому Письмі, і на гучних цимбалах, і піснею, і щоб так трималися разом всі в любові. З радістю погодилася взяти участь у святі і пані Галина, яка декламувала вірш. Це дуже прекрасний фестиваль, фестиваль духовної пісні. Ми завжди підтримуємо всі фестивалі, а особливо фестиваль духовної пісні. Неабияк фестиваль сподобався мешканцям громади. Вони з нетерпінням чекають наступного спільного свята. Дуже піднесено, приємно, гарно, що такий прекрасний день, таке свято, всіх вітаю з цим святом. Враження прекрасні, початок все прекрасний, побачимо, як далі буде. Ольга Гриців, Ігор Гусак. Новини телерадіокомпанія «Раї».